Повернення росіянина в Росію розкололо українців, подія світового масштабу чи якась дрібничка, на яку звертають увагу лише якісь там малороси. Ітак з російським опозиціонером Олексієм Навальним вилетів з Берліна із затримкою. Навальний повертається із победою. Російських журналістів таки буде привід написати саме так: не встиг вийти з аеропорта, як його затримали, та планують тримати під вартою добрання з запобіжного заходу. Олексій Навальний повернувся до Москви після п'яти місяців лікування в Німеччині. Доки російський опозиціонер летів в Москву. Соцмережі перетворилися на поле бою українців. Одні постили новини про Навального, інші. Навалювали за ці дописи про Навального. От кілька показових реакцій українських медійників. Як же ви задовбали зі своїм літаком з Навальним? Майже вся стрічка у Навальному. Ментальний зв'язок з РФ дорожче. Просто за Залі... <зв 'язали> Навальним, щоб ви так про Крим писали, який він не вважає за потрібне повертати. Прикол у тому, що і ті, хто писав про Навального, і ті, хто обурювався новинам про російського опозиціонера, усі вони разом збільшували резонанс теми. Але давайте дамо відповідь: говорити про Навального, висвітлювати його повернення в Росію. Це точно для любителів руського міра та російський порядок денний, в який втягують українців. От дивіться, ця історія потрапила на сторінки світових медіа. Ось британська Гардіан, ось американська «Нью-Йорк Таймс, ось французька Монде». Отже, найвідоміші медіа вважають, що ця подія важлива для британців, американців, французів. То чому для українців це? Хуторянство повернення в російський інформпростір Громадське поспілкувалося з нашою колегою українською журналісткою Іриною Ромалійською, яка працює на міжнародному телеканалі «Настоящее время» з офісом у Празі. Учора вона вела кількагодинний ефір. Меня зовут Ірина Ромалійська Здравствуйте. Ми продовжуємо слідіть за тим, опозиційний політик Олексій Навальний звращається в Москву. Це важливо розуміти, що відбувається. У державі, яка є агресором відносно України, розуміти, що відбувається усередині цієї держави, хто намагається прийти на місце Путіна, як це робиться, хто намагається розхитати що, як кажуть там режим, і що відбувається зовні цієї держави, бо можливо будуть нові санкції, економічні в тому числі по. Політичні для цієї держави варто розуміти, через що вони зникають, виникають і які будуть наслідки. Я б додав ще один момент: історія з Навальним яскраво демонструє неадекватність російського режиму, і українцям треба про це нагадувати, що Росія це дно, особливо тим, хто бачить Московію через вилізані ефіри пропагандистів Аля Соловйов. Та Кисильов. Ну і для тих, хто вважає, що висвітлення цієї історії з Навальним це підігрування Кремлю. В Україні повернення Навального до Москви проігнорували медведчуківські телеканали, головні провідники російських наративів, їхні глядачі. Не дізналися, що через чергове затримання опозиціонера у Путіна можуть виникнути чергові проблеми. А світові лідери та політичні діячі закликали російську владу звільнити опозиціонера, звільнити Навального, Сполучені Штати і Європейський Союз вимагають негайно відпустити на волю російського опозиціонера. Проте згадуючи про Навального, не варто робити з нього героя. Опонент Путіна не стає автоматично другом українців. І це повернення Навального в Росію вкотре це продемонструвало. От давайте подивимось: один момент. Мальчик, водочки нам принісі. Вдамоліті. Не всі можуть знати чи пам'ятати, що це вислів з російського фільму Брат 2 Мальчик, ти не зрозумів. Водочки нам принісі. Вдамолічі. Цей фільм вийшов в Росії у 2000 році, коли Путін став президентом вперше. І до стрічки увійшли наративи, які стали основою правління Путіну. По сюжету герой чеченської війни бореться за правду проти російських бандитів та американської мафії. До останньої віднесли і українців. Слышь, земляк, а ді зісь руський живуть. Москаль мені не земляк. Біндеревіць. Чого? Ну ладно, парни, пока. Ви мені гади, що за Севастополя відвідать через ці українофобські сцени фільм Брат 2» у 2015-му Заборонили до демонстрації в Україні щодо Навального, то дивно, як головний борець з режимом Путіна живиться наративами, які є основою режиму Путіна. Але після цього вже стає не дивним його позиція по Криму. Що за то за какої-то странная, нівозможне постановка вапроси. Ще раз я ответів на те просить перше не существует простого рішення. Підсумовуючи, говорити і писати про проблеми Навального це не якесь хуторянство. Про це увесь світ говорить, а про російські медіа навпаки мовчать. Бо неадекватна реакція влади на повернення опозиціонера говорить про проблеми самої влади. Кремль наляканий білоруськими подіями, коли ніби ніяка опозиція вивела людей на протести. Для кремлівського діда подібний сценарій в Росії це непереборний страх. Хоча для нас українців від московських протистоянь мало вигоди нам своє робити, нам би між собою остаточно не розсваритися на догоду путіну або Навальному.